З міського бюджету виділили 152 тисячі гривень для надання адресно-грошової допомоги жертвам нацизму. Про це повідомив директор департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Бондаренко під час засідання виконкому міської ради. Розглянувши питання Миколаївського міського відділення спілки в'язнів жертв нацизму, пропонується надати адресну допомогу, грошову допомогу 304 в'язням, які мали період війни і стали як жертвою нацизму. Крім того, обговорили питання готовності Миколаєва до опалювального сезону. Зокрема, директор ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго» Микола Логвинов повідомив, що на сьогоднішній день в місті вже запустили 18 котелень. Отаплюється 14 дитячих садів, 13 лікарських закладів, 2 школи. Сьогодні планується запуск 15 котелень. Всього в роботі буде 33 котелень. Все остальные котельные распломбируются и, в принципе, к концу недели будем готовы к запуску всей системы. Наталья Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН «Дайджест».